Друзі, ми сьогодні з вами знаходимося на Яремчанщині, зимові Карпати. Зараз ми з вами знаходимося, є село Миколичин, і біля нього надзвичайно цікавий є каньйон. Він називається Ямненський, ми назвали, тому що Лізовка називається. Це є струмок ракетний, для інформації, хто цікавиться. Чим цікаво сюди приїжджати? Літом тут надзвичайно гарна вода, і коли в липні жара 35 градусів, тут надзвичайно прохолодно. Але і зимою ви можете насолодитися красою ось таких пейзажів. Ви бачите, перед вами як прямо ви знаходитеся в печері. А це у нас такий каньйон. Приїжджайте в це чудове місце, відпочивайте, набирайтеся сил. Правда, Віра? Так, наша група називається «Позитив». Значить так, ми є пізнавальні, оптимістичні, захоплюючі, іскристі, товариські, на «і», на «і» щось треба придумати. Ви зрозуміли? Приєднуйтеся до нашої компанії. Карпати вас ждуть. Наша група спускається до гірського потоку, на якому ми зараз побачимо різні нарости сосульок. Каньйону дуже багато ось таких буде місць. Звісно, ми будемо відвідувати тільки ті, що знаємо, тому що зараз досліджувати більшу частину досить важко. Будемо бачити, наскільки цікава, приємна картина, наче вхід до якоїсь печери.
Ми з вами пройшли маленький каньйончик. Зараз ми продовжуємо цей каньйон, оскільки він досить продовжуваний, то, звісно, треба під'їжджати машиною. Ми зараз з вами спускаємося ось такою доріжкою. І зараз будемо розглядати наступний каньйон. Я думаю, в Карпатах обов'язково треба все звертати увагу і відчувати себе людьми, тому що Карпати треба берегти. Дуже багато туристів відвідує. І збережений край – це наше здоров'я і краса. Наступний наш каньйон. Стежка на гору Костел. До речі, от ми зараз перед на мостику. Звідси відкривається у нас висота десь, напевно, метрів під 25, а може і вище. Зараз ми спустимося сюди. Зверніть увагу по боках. Це каньйон, досить гарний. І тут літом, надзвичайно, приємно відпочивати. Ну що ж, друзі, ви побачили нашу маленьку недільну мандрівку до Ямненського каньйону. Досить цікаве місце. Не пожалієте, якщо приїдете в Карпати і гарно відпочинете. Приєднуйтеся до наших мандрів. Ти тільки усміхнися, ти з вами наберись. О, так.